Yeah, stay on the tracks. У каждого своя. Вроді би говорять, якщо провели ж розмінування. Ну, на городі не йшли, розтяжку була. Але іначе вона вже обезврежена, ну не знаємо. Але ж треба вже своє шукати, хоч трохи щось. Їдемо, а що вже боятися? Ми виїхали 28-го вже ми виїхали, ми сиділи 5 днів. А потім вже просто виїхали із-за дітей, тому що невозможно вже було. Вже просто лупили по нашим хатам. Кольця прикраси, так, цепочки лежать, і під ними викопують яму, роблять закладні гранати. Точно так же дитячі ігрушки, іграшки, так. Та все, трупи своїх же солдатів вони мінують. Все, що може бути, от, особливо яскраві речі, які можна підняти. Есть веревка, есть крючок, заходишь, кидаешь и вытягиваешь. Не зірвали, значит, может метрів 5 пройти. И пішов дальше. Двери так само, зацепив за двери, один приоткрив, открив. Така от жизнь. Это моя хата, а рядом кризи. Сейчас мы принесем, у нас там есть и есть. Ну, сейчас мы взяли рейси, кризи. Покормим сейчас, мы привезли его есть. Жив. Іди, іди, маленький. Все, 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 все. Хорош, хорош. Зараз ми принесемо. Ця хата так горіла з усіх сторон, що я не могла спасти ні кота, ні собаку. Вони згоріли, і курочки, і гуси, все погоріли. А в мене 4. Ми тоді, нам сказали виїхати, і ми, це, мабуть, 20 днів ми не були. Дня 3 назад ми приїхали сюди. Під розписку, що у нас, якщо зірвемося, солдати не відповідають, писали розписки ми. Ну так, а зараз приїхали собак погодувати, подивіться, щось тут. Я ще копачика купила, ябки хочу пополоти. Але це було дуже клірно, що він сказав, що були бубі-трапи в цьому місті.